Здравствуйте. А вы судья Миколай, да? Моя фамилия Бьянский. Давайте быстрее. Да, выбачьте, будь ласка, мы... Ближе не надо подходить. Не подходите к моей сумке, пожалуйста. Хорошо, извините, пожалуйста. Моя фамилия Бьянский, я подавал скаргу, зарегистрирована 9.03 на бездіяльне слідчого Святошинського СВ. Хотів сьогодні вже 21.03. Будь ласка, до секретарі підійдіть, вони вам всю інформацію дадуть. Я зараз готуюсь до судового засідання. Або скажіть, будь ласка, ви відмову не відправляли йому? Є стільки справ, що я до прізвища не знаю. А я номер справи знаю. Бяльський Віталій. Бяльський Віталій Олександрович. Тобто ви не пам'ятаєте, так? Вони там не тисячі справ впроваджені. Але ви ж знаєте, закон вимагає 3 доби, 72 години. Закон вимагає, щоб в Святошинському районному суді було 34 судді, а не 8. Зрозуміло? Я розумію, але все, ж... Добре. Да. Вам нададуть всю інформацію, будь ласка. Дякуємо за це. Ходімо. Ходімо, ходімо, помічнику. Николай, заходи, заходи. Тут судебное заседание сейчас проходит, да? Девчата, а кто помічник судді Коломи? Ми вас всі слухаємо. Будь ласка. Скарга 9.03 зареєстрована на бездіяльність слідчого. Да. Заходив в суді, сказав, щоб... У вас, то есть, либо ухвала должна мы быть, всегда, либо... Призначили, это была призначена. Либо, либо ухвала, либо відмова. Бо сегодня уже 21-й, там, 72 години на розгляд. На яким суда вообще нема кому розглядати. Я вам номер скажу. Є у вас справа номер? Є. Не кримінальне провадження справи? Є. 759. 37/28 /17 Скаржник Бярський Віталій Олександрович. На 5.04 на 11.00. Ну, мене не влаштовує. Тобто, да, тобто відмови не було, да? Суддя призначено. Бальський Віталій Бяльський. Олександрович, на, ви переживаєте машину будівна 21, вам направо на судову повістку. Да. Добре, а як насчет... Заходьте до судді, суддя приймає справи, не ми. Це ви до неї претензії. Так, ми розуміємо. А вам, здається, телефонували? Ну, чи ні? Так, а, вибачте, телефонували, це добре, але... Значить, ні, питання, я от пам'ятаю, ви приходили, сказали з приводу того, що є номер телефону, я вам зателефонувала, сказала, не куди. А тепер, якщо у вас ну, мене не влаштовує. На 12 вже повинно дивіться, було бути рішення. Ми вам сказали, на 5.04 суддя призначена. Ми справи не призначаємо. Секретарі, які обов'язки допомагають. А питання, дівчата, питання до вас. Ви помічник судді, да? Коломієць? Помічник ось. Да, питання до вас дуже просте. Повістка. Де повістка? Повістка направлена. Скажіть, будь ласка, вихідний номер і дата, да. Ви ж розумієте, що ми розуміємо те, що не вистачає суддів, але закон єдиний для всіх. Будь ласка, ви так суддя порушував всі можливі терміни. Тобто, ми тут взагалі виконуємо тільки те, що я розумію. Ви просто можете реально зайти до неї, пояснити ситуацію, що вам терміново там потрібно можливо призначити. У нас просто дуже багато справ. Ми їй пояснили, що нам терміново потрібне. Призначення, але вона не пам'ятає. Сказала, нехай помічник. Ну, так може ви як помічник зайдете? Да, да, да. Об этом. Зараз ми вам запишемо вихідний номер, від якого числа. Так, будь ласка. Кому ми направили? Да, да, да. Дані повістки. Кому і коли? Тому що ми вимушені себе захищати. Ну, ми вас розуміємо. Ми вам да, да, да. Направили. Да, у чоловіка відібрали майно. Да, да, да. Я вам ще раз поясню. Послідова інструкція та секретаря судді. Суддя призначена, ми виконуємо. Ми чекаємо дату і номер. Зараз ми вам напишемо з хвилини. Все так швидко.
роздрукують. Дівчата, ми ж не можемо вимагати від вас нічого, крім закону. Ми вам не йдемо, вже не відмовляємо. Чекаємо дати повістки. Тобто, зараз поясніть, що ви робите. Ви відправляли вже повістку чи ні? Ми направили. Я зателефонувала і направила зразу повістку. Тоже де? Ну, можливо, там... Так, добре. Я пам'ятаю нашу розмову по телефону, я вам зразу відповів, що... Так, і скажіть, будь ласка, хто її відправляв? Прізвище, посада? А людина має прізвище чи ім'я? Тут написано, секретар. Ви можете... Секретар судового засідання, запис Євгенія Станіславовича. Ви, так? Да? Да. Так, і номер, кажіть, і дату. А, номер чого? Номер, коли ви відправили повістку. Значить, номер... 52, 37. Ти дзвонила? Запиши, будь ласка. Можна взяти? Будь ласка. Дату. Прізвище ми маємо, дату. Коли? Звісно, здивуєш повістку, я не знаю, що справи. Прізвище записав, так? Да? Прізвище Сліпець. Ваше прізвище Сліпець? Слепець. А ім'я по батюшці? Євгенія Станіславовна. Станіславовна? Так, Станіславовна. Ти подав якого числа? 9-го, 3-го, 9-го, 3-го? Так. Що це у нас? Дякую. Я зараз вам штампик поставлю, ви там покликаєте. Я чекаю, що в коридорі зараз вам поставлю печатку на судовій вивісці. І видадуть вам. Чекайте в коридорі. Тобто я правильно розумію, зараз дублікат дадуть? Копію. А ви дадуть копію, чекайте в коридорі. Ага, добре.